життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія, психологія, філософія. Саме головне залишатися людьми і кричіть. Я жив! Світ почує всі мої текста. Голос мій іде вперед. Я пацан села. Світ почує всі мої текста. Я пацан села. Не буду спати, буду все піднімати. А хто в мене не вірив, я буду кричати. Я жив! Україна переможе, а оркія підуть всі на той світ. Україна переможе, а оркія підуть всі на той світ. Україна переможе, з нами Бог. Я жив!